Добрий вечір, Одещина. Вже більше місяця вся країна тримає стійку оборону. В нашому регіоні поступово налагоджується нормальне життя. Ми допомагаємо сусіднім областям, проводимо посівну та робимо все, щоб навіть у воєнний час люди могли почувати себе у безпеці. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь з нами і працюєте на благо Одещини. На сьогодні безпекова ситуація в області контрольована. Ворожої активності не зафіксовано. Дав вказівку у співпраці з Державною аудиторською службою проводити моніторинг закупочних цін на продукти харчування та медикаменти, щоб виключити завищення цін на дані товари. Тихої вам ночі, слава Україні!